Ні, побігай. А ви за когось прийшли? Ну як же? Спортсмен Руденко. Руденко прийшли. Просто пробігає. Ви зараз стоїте на місці. Вас не так бігають. Ми розминаємося. Валентину Руденко Михайлу Михайловичу встановлено статус учасника бойових дій. Довідка підстави, довідка про безпосередню участь особи в антитерористичній операції. Я хочу звернути увагу суду, що під час того, коли відбулося звільнення, Руденко перебував на лікарняному, на стаціонарному лікуванні. Це також є грубим порушенням чинного трудового законодавства і основного закону Конституції України. Я хочу звернути увагу суду, що відповідачі в своїх твердженнях про те, що не впливає статус учасника бойових дій, не порушує права мого довірителя. Зокрема, частина 7 статті 2 закону України про очищення влади говорить, що заборона, передбачена частинами 3 та 4 цієї статті, не застосовується до осіб, зазначених у частинах 2 та 4 статті 3 цього закону, які визнані учасниками бойових дій під час проведення антитерористичної операції на сході України. Заборона, передбачена частиною 3 та 4 цієї статті, не застосовується до осіб, які визнані учасниками бойових дій під час проведення антитерористичної операції на сході України, зазначених у частині 2 та 4. До позивача застосовано критерії, які зазначені у частині 1 статті 3. Другий момент. Хочу наголосити суду про те, що звільнення позивача відбулося не з ініціативи роботодавця, не з ініціативи адміністрації, а на загальних підставах припинення трудового договору. Статті 36 Кодексу законів про працю, пункт 7, прим. 2. Поновлення на посаді, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та зобов'язання вчинити дії, зупинити до вирішення Верховним судом України питання стосовно внесення до Конституційного суду України та розгляду Конституційним судом України подання щодо конституційності окремих положень закону України про очищення влади.